Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні маємо вагоме рішення міжнародної юстиції у справі, в якій є реальна перспектива. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині, у депортації українських дітей, незаконному переміщенні тисяч наших дітей на територію держави-терориста. У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації окупантам українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше. Здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу вищого керівника держави-терориста. Розділяти дітей із сім'ями, позбавляти їх будь-якої можливості зв'язатися з рідними, ховати дітей на території Росії, розпорошувати по віддалених регіонах – все це, очевидно, державна політика Росії, державні рішення і державне зло, яке починається саме з першої посадової особи цієї держави. Я вдячний команді прокурора Каріма Хана та Міжнародному кримінальному суду, усім у світі, хто допомагає нам боротися за справедливість. Вдячний за принциповість і за готовність реально притягти до відповідальності тих, хто є винним. Наразі вдалося повернути трохи більше 300 дітей із усіх, які були вивезені силою, вкрадені з України. Очевидно, що маємо повернути усіх. Очевидно, що будемо і надалі робити все для цього. Для повернення кожного українця, кожної українки, кожної нашої дитини. І для реальної відповідальності усіх винних в цій депортації. Від керівника держави, терориста до усіх виконавців. Провів сьогодні засідання Ставки. Головна увага боям на Донбасі – Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Білогорівка. Головна увага нашим воїнам. Тому як підтримати наші бригади, як дати їм більше сил, можливостей, більше зброї і захисту. Як і завжди, доповідали Головком, розвідка, командувачі напрямків. Керівник Хортиці – генерал Сирський. Керівник Таврії – генерал Тарнавський. Саме ці оперативні угруповання діють на Донбасі. Я дякую кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, усім, хто діє на передовій, усім, хто своєю витримкою та хоробрістю тримає реальну оборону. Дякую за стійкість, за силу і за те, що держава бачить перспективу для наших оборонних операцій, для подальших активних дій. Хочу сьогодні особливо відзначити бійців наших спеціальних підрозділів, сили спеціальних операцій. 8-й полк ССО, дякую вам, хлопці, за філігранне знищення ворога в районі Бахмута і потужне посилення нашої оборони саме на цьому напрямку у Бахмуті. Дякую усім нашим бійцям ССО, які боронять Луганщину. Окрема вдячність нашим морським котикам, морському центру спеціального призначення за успішні дії на півдні, за відчутний мінус у ворога на Херсонському і Запорізькому напрямках, за ту потужну відповідь, яку ми даємо окупанту на його удари по наших силах і містах. Дякую. Дякую воїнам Служби безпеки України, усім нашим захисникам і захисницям з підрозділу «Альфа», зокрема з групи «Білі вовки» та «КУ-100» і з 13-го управління військового контррозвідки СБУ. Дякую усім вам. Дякую бійцям «ГУРМО», кожному воїну, кожному підрозділу. Дякую воїнам нашого інтернаціонального легіону, усім, хто відчуває потребу боротися за свободу, так само, як її цю потребу відчувають українці. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Словаччини, подякував за новий і сильний пакет оборонної підтримки, зокрема за літаки «Міги», які працюватимуть заради безпеки і України, і всієї Європи. Домовились продовжити наш безпековий діалог в Україні. І, до речі, вже працюємо над наповненням наступних тижнів часу, який ми використовуємо для зміцнення України, для нового постачання зброї нашим воїнам і для прискорення покарання Росії за цю війну. Слава усім, хто зараз боює за Україну. Слава усім, хто допомагає нам захищати наших людей. Слава Україні!